Выходим на повестку. Давайте пальцем. Слава Украине! Героям слава! Патріотичне привітання команд. Заключний поєдинок нашого сьогоднішнього ігрового дня. І між собою зустрічатимуться команди Шахтар Став та Євробіс. Ну і зараз ми ознайомимося зі стартовими складами цих команд. Отож, Шахтар Став. Склад такий сьогодні у них. 10-й. Катеринчук Руслан, 4-й. Литовченко Євген, 5-й. Поліщук Дмитро, 2-й. Тихомиров Антон, 17-й. Фролов Денис, 13-й. Арістарх Олександровський, 11-й. Полинчук Віктор. І 12-й. Лещенко Денис, голкіпер команди. Ось такий от склад. Євробіс, 23-й. Кириченко Захар, без номера. Ліберчук Денис, без номера. Лісовський Микола, 27-й. Мороз Роман, 6-й. Олефір Олександр, 13-й. Сторожук Максим, 5-й. Фабрика Петро. Ось такий склад у Євробізу. Передача на правий фланг. Шахтар Став в атаці. Олександровський розіграв. Скидка назад. Катеринчук поборовся за м'яч. Контрвипад зараз у Євробіза. І вище виліт. Але цей м'яч. Передача праворуч на правий фланг. Скидка назад. Поліщук ставить корпус Дмитро. Його активно пресингує суперник. Порушення правил. Фол для Євробізу. Катеринчук грає в центральну зону. А тут перехоплення. Арістарх із м'ячем. Обігрався із ближнім, це Поліщук. Дмитро повертає на Арістарха, грає далі по флангу. І на випередження, класно тут зіграно. Передача ліворуч, під удар. Арістарх відпрацьовує у захисті і не дозволяє супернику забити. Кириченко. І повз ворота летить м'яч після цього удару. Кутовий. Зараз буде. Скидання вперед. Кириченко з м'ячем. Дуже близьким був до забитого м'яча. Лещенко виходить з воріт і м'яч вибиває. Заблоковано цей удар. Передач ліворуч. Удар низом від Кириченка. Але цей удар не точний. Катеринчук не зміг він пройти.
був поштовх, порушення правил. 1-1 за Фалама. Виходить м'яч за межі поля. Розіграш шауту. Хороший удар виходить Євробіза. Зумів Фабрика пробити з такої незручної позиції. Влучив у ворота і Лещенко на місці. Поліщук. Шукає кому ж віддати, потрібно вибивати. Фол. З боку Євробіза 2-1 за Фалами. Катаранчук, один дотик, класно, Арістарх міг забивати, але влучив у голкіпера. Виходить голкіпер з воріт, до кінця грає Литовченко, але не дається результату, м'яч виходить уже за межі поля. Верхове закидання, ну, не найгірше рішення, в принципі, можна було прийняти, обробити цю передачу. Тим більше, що не можна сказати, що суперник активно пресингував чи опікав Сторожука. Тим не менш, зараз Сторожук знову пробиває. Удар його заблоковано. Прострільна передача і одразу ж Лещенко вкидає на Арістарха. Арістарх, треба віддати передачу. Класно, все швидко відбувалось. Зовсім трішки не вистачило Литовченку, аби влучити у ворота. Катаранчук. Руслан з м'ячем. Трохи невдало він тут відіграв, звісно ж. Подарував м'яч супернику. Катаранчук. Пас у центральну зону. Прострільна передача і буде кутовий. Кириченко пішов в обіграш, не зміг пройти. Удар низом заблоковано. Передача назад. Так, а Євробіза удар блокується. Олександровський повертає назад. Поліщук із м'ячем. Олександровський грає на правий фланг. М'яч вибито. Передач праворуч на правий фланг.
І удар. Вищеволіт летить м'яч. Не зовсім вдала дія. Та є, є. Передача у фланг. Олександровський. Скидка назад. Знову Аристарх із м'ячем. Ще одна передача по флангу. Шахтар став із м'ячем. Вони намагаються будувати свою атаку. Євробіз відбирає. Саня, ну вже не спіши, блядь. Олександровський. Його зміщення в центральну зону не дає результату. Передача на лівий фланг. Намагався п'ятою зіграти, не виходить. Такий маневр. Я говорив, м'яч не пересек, я говорив грати. Атака Євробіза. Передача ліворуч не проходить. Олександровський. Він із м'ячем, набирає швидкість. Пробиває з лівого флангу. Пішов удар від нього. Поліщук. Він із м'ячем, грає на лівий фланг. Олександровський. Дається м'яч зупинити Лещенко. Немає удару здалеку, можливо, зараз вони зможуть розіграти. Передача назад. І вище воліт летить м'яч після цього удару. Лещенко все контролював. Катаранчук помиляється і ледь не забиває зараз Євробіз. Чудова нагода була забита. Шахтар став, відбивається. Катаранчук. Класне закидання на Аристарха, але ти не зміг обробити цей м'яч. Закидання вперед. Катаранчук. Він із м'ячем. Поліщук. Класно грає вперед. Аристарх повертає назад. Заблокована ця передача. Катаранчук. Бере гру на себе. Аристарх. Удар здалеку. Повз ворота. Летить м'яч. Аристарх з м'ячем в центральну зону. Катаранчук. Помиляється при передачі Руслан і перехоплення від Євробіза. Пас у центральну зону.
Контратака. Євробіза вище воліт, летить м'яч після цього удару. Переведення на Катеринчука. Хороший відбір м'яча і зараз можна Євробізу спробувати забити. Ну що, один проти двох. Заблокований цей удар. Дається зупинитися і м'яч зберегти для своєї команди. Заключені 5 хвилин першого тайму розпочинається. У нас рахунок 0-0. Рахунок незмінний. Сьогодні команди не забивали. І тайм-аут. Пацани, вон табло є. О, спасибо, да, то я забыл у него. Последнее в нападении. Друзі, продовжується наш матч. 4,5 хвилини залишилося зіграти у першому таймі. Акуратно. Боротьба. Немає забитого м'яча. Розіграли м'яч. Футболіста Шахтар став Катеринчук. Закидає вперед по флангу. Тут боротьба. Удар з лівою. Катеринчук класно блокує цей удар. В останній момент. Розіграш кутового для Євробіза. Давайте дивитися за цим виконанням. Не найкраще розіграли. Олександровський. Заблокована ця передача. Олександровський. Блокується його простріл. Скидка назад. Поперечна передача. Вдається м'яч наздогнати. Олександровський віддавав у відповідь. Все правильно робив, але суперник був першим на м'ячі. Катеринчук пробиває. Його удар заблоковано. Порушення правил.
назад, пожалуйста. Вот еще полшага назад. Полшага назад, делайте так. Штрафний удар низом потужно, але повз ворот. Катеранчук, його закидання вперед. Ось такий от удар, м'яч валиться з ноги, вилітає в аут. Розіграли футболісти Євробіза. Фабрика. Не пройшла ця передача. Боротьба за м'яч. Олександровський. Передача вперед по флангу. Дається перервати цей пас. Розіграли, але не найкращий розіграш насправді. Катеранчук скидає ліворуч. Удар, м'яч влучає в стійку, вилітає. За межі поля доволі непоганий момент. Ще один розіграш. Катеранчук вище воріт пробиває. Кириченко Захар не дотягується до м'яча. Класний удар. Лещенко виручає свою команду. Розіграли Кириченко. Шукав можливості для удару. Друзі, йдемо на перерву 0-0 у першому таймі в матчі між Шахтар Став та Євробіз. Ну да, да. Знову спека. Да. Смотри, сейчас последний тайм, я когда крикну минута, ты, я вижу, ты 0-5 взял, так ты уже взрывай. Только заканчивается, я бегу к тебе его глотать. Там, увидишь, я громко крикну минута, понял, концепция тайма, и можешь уже взрывать. Да, давно уже. То я так. Подровнять загар. На мокрую. Да. Не теперь так бегать? Ты видишь, я уже без рукавки. Да. Плечи хотя бы зацепили. Не, у меня плечи все зацеплено, только у меня изнутри здесь. Татухи надо пить. Да. Чтоб тут загорел, а тут татуха. Да.
рукава. Так, по загару вообще белый был. Да, да. Так, ну, после зимы, по сути. Ну ха-ха-ха-ха! Да. Да. Сейчас на... Через 19 минут. Ну, ешь, пить. Все, стартуем. Вратарь! Друзья, другой тайм. Стартуем. Поєдинок між командами Шахтар Став та Євробіс після першого тайму, рахунок 0-0. Не забивали поки що команди. Таку рівну гру ми спостерігали сьогодні на полі. Поліщук. Дмитро залишає м'яч. Назад. Намагаються активно пресингувати Євробіс, але дуже легко виходить контролювати м'яч футболістом команди Шахтар Став. Розіграш ауту для Євробіза. І через голкіпера. Ось так от грають в боротьбу. Лещенко виходить, вибиває. В аут. Передача під удар. Фабрика пробиває. Ну що ж, набирає швидкість Поліщук. Дивимось за. Цією атакою дуже легко вдається її зупинити, але другим темпом Катеранчук. Руслан віддає назад. Алістарх Олександровський віддає передачу на правий фланг. Катеранчук. Поперечна передача ризикована. Ризиковано, але вона пройшла. Це передача. Олександровський пробиває. Прострілює, пробиває, але жодного результату це не дає, як ми бачимо. Був дотик до м'яча, відтак дивимось за тим, як розігруватиме цей стандарт Євробіз. Закидання вдається Аристарху скинути м'яч на швидкості, ледь не обіграв суперника. Фабрика класно обігрує і пробиває. Не віддає передачу, а саме пробиває. Можливо, це не найкраще рішення в цій ситуації, але вже відіграли цей епізод. Атака Євробіза. Удар заблоковано. Ще один удар. Вийшов м'яч за межі поля. Удар Лещенко. Витягує. Кутовий удар, цього разу вже з протилежного флангу. Розіграли футболісти Євробіза і цього разу аут буде. Прострільна передача, вона не проходить. Скидка назад, знову Лещенко вступає у гру, Фабрика майже забив. Не влучив у рамку воліт. Ось такий невдалий розіграш. Прострільна передача, м'яч вийшов за межі поля. Поліщук. Алістарх із м'ячем готує удар. Удар невдалий. Повз ворота. Thank you.
Що було порушення правил? Контратака. Євробіза Лещенко. Ідеально все робить. Вище воріт. Над воротами м'яч летить. Катеринчук. Руслан повертає назад. На Поліщука грає. Зараз зіткнення. Олександровський на газоні, але може продовжити гру. Потисли руки суперники. Поліщук. Бере гру на себе. Дмитро Поліщук. Скидає назад. І тут вихід віч на віч. Треба забивати, але Кириченко не зміг це зробити. У Євробіза було трохи більше моментів забити, ніж у команди Шахтар Став. Але попри це помаранчеві, помаранчево-чорні теж мають свої епізоди ігрові. Їх не реалізовують. Поки 0-0 у нас рахунок. Поліщук. Хороша передача. Скидка в один дотик не вийшла. Фабрика. Скидає назад через голкіпера. Закидання вперед. У боротьбу Кириченко. Олександровський. Який ж класний відбір. Від 13-го номера Шахтар Став. Порушення правил. Ух, як м'яч опускався підступно в рамку воріт. Лащенко на місці. А тут нікого немає, хто б міг замкнути цю передачу. Олександровський. Його закидання, дуже складна передача вийшла. Покидає м'яч майже поля Лещенко. Сьогодні дуже багато разів цей голкіпер свою команду виручав. Непогана гра корпусом і м'яч за межами поля. Пас вперед. Скидка назад від Сторожука. Немає удару, можна розігрувати. Лещенко на місці. Ідеальна гра від голкіпера і контратака. Шанс для Шахтар Став. Пройти вперед. Ближній кут. Не вдається забити. Фабрика. Набирає швидкість. Восьмий номер Євробізу. Класно повертається Литовченко. Відпрацьовує. Відпрацьовує в захисті. Простріл. Алістарг блокує цю передачу. Заблокований удар. Хороше закидання, але тут же відбір пішов. Фабрика повертає назад. Поперечна передача дуже неточна. Поля.
Удар заблоковано. Ще одне добивання. Порожні ворота. Лещенко. Просто відмінна гра від голкіпера. Розіграш ауту, де Шахтар став. 10 хвилин залишається зіграти. Ну і Лещенко вибиває м'яч вперед. Вибиває точно. Олександровський. Удар прямо в руки голкіперу. Фабрика із м'ячем. Порожні ворота, але страхують польові футболісти свого голкіпера. Чистий відбір. Передача праворуч на правий фланг. Удар заблоковано. Розіграли футболісти Шахтар став. Поліщук. Алістарх з м'ячем повертає назад. Лещенко. Далі на п'ятого номера Поліщука. Поліщук. Залишає на Алістарха. І виходить м'яч за межі поля. Олександровський вперед по флангу, Катеринчук. Хороший задум, хороший. Поліщук не пішов туди в ту зону, хоча й просив передачу, але очевидно не повірив, що пройде такий маневр. Передача вперед. Заблоковано. Цей пас. 8 хвилин залишається зіграти. Рахунок у нас 0-0. Незмінний. Шахтар став. Йдуть вони в атаку. Поліщук. Ух, вихід 2-0. Треба забивати. Чому? Чому так? Чому не віддати передачу? Дивне рішення, міг бути рахунок уже 1-0, але Євробіз змарнували цю нагоду. Відповідь від Шахтар став. Дивимось. Поліщук під удар. Ух, який момент. Мабуть, бив все ж таки Алістарх. А вийшло, що віддавав передачу на Катеринчука, і Руслан не зміг переправити м'яч в порожні ворота. Така Євробіза, удар. Заблокований цей простріл. Лещенко вкидає, Поліщук, Алістарх Олександровський, Катеринчук, одразу що суперник накриває. Поперечна передача,
закидання вперед. Удар хороший від Олександровського. Фабрика. Удар повз ворота. Без порушення правил. Скидання вперед. Тут Лещенко. Абсолютно сам. Олександровський пробиває. Невлучно. Сторожук. Віддає передачу. Трохи незручно, але Сторожук приймає. Намагається розвернутися, вийти на ударну позицію. Сторожук із м'ячем. Накривають його суперники. Катеранчук через голкіпера Лещенко просто вибиває. Усе правильно. Виносить м'яч подалі від власних воріт. М'яке закидання. Кириченко перериває цю передачу. Там Фабрика забігав і не узгодили цю дію партнери по команді між собою. Лещенко, його вкидання вперед. Скидка назад від Аристарха. Катеранчук. Лещенко. Поліщук. Ух, як ризиковано віддавав Поліщук. Хороша діагональ, але Аристарх тут контролює ситуацію. Поліщук. Скидка назад, Олександровський. Пас у вільну зону не найкраще рішення насправді. Три хвилини залишається зіграти, друзі, 0-0. Трохи незвично бачити такий рахунок на табло. У наших поєдинках були матчі, в яких сьогодні дуже багато м'ячів залітало. І 9-7 був рахунок. Зараз 0-0. Ось. Така аномально незвична для наших змагань. Поки що нічия, але є ще час, аби вирвати перемогу в цьому матчі. Передача ліворуч. Аристарх, Олександровський, вільну зону. Катеранчук зупиняється, віддає передачу, яка блокується гравцями Євробізо. Голкіпер м'яч забирає. Фабрика грає вперед, точно, на Кириченка. Перехоплення від Олександровського. Читає він гру. Чудово читає дії суперника, його наміри і перериває цю передачу. Майже залітає м'яч у ворота. Я буду кутовий для Євробіза. Введення кутового. Фабрика пробиває, але вище воліт летить. М'яч після удару. Аристарх Олександровський набирає швидкість. Треба забивати порожні ворота. Олександровський забиває 1-0. Рахунок.
39-та хвилина, і нарешті хтось забив. У нашому протистоянні зробив це Аристарх Олександровський. Хвилина залишається. Зіграти. Кириченко Захар. Сторожук. Повертай назад. М'яч знову виходить за межі поля. Ось таке от закидання. Тайм-аут наші зустрічі. Розіграли гравці Шахтар Став. Удар низом Лещенко фіксує м'яч. Сьогодні у Лещенка було чимало роботи. Я думаю, він заслужив зіграти на нуль, але давайте подивимось, чи зможе Євробіс забити на останніх секундах. В Поліщука м'яч майже відібрали. Порушення правил. Олександровський розіграв з Поліщуком. І виходить м'яч за межі поля. Захар Кириченко повертає м'яч назад. Лічені секунди залишаються. Є ще шанси у Євробізу. Рахунок 1-0. Треба лише завдати удару, але не дотягується до м'яча у цій ситуації гравець. Лещенко вкидає вперед у боротьбу. Катаранчук в падінні. Міг зараз красиво забити. Виходить м'яч за межі поля. Фол. Фабрика. Заблокований удар, все, 1-0, мінімальна перемога Шахтар Став над Євробізом. Можемо? Ближче.
Вітаю з перемогою. Дуже важкий поєдинок. У нас сьогодні всі матчі з великою кількістю забитих м'ячів. 9-7, там рахунки просто неймовірні. Це аномальний рахунок, 1-0. Що взагалі скажеш по грі, як поєдинок? Спасибо большое за поздравления. Игра была такая интенсивная, я думал, сегодня закончится максимум 5-5. Потому что игра была такая, я скажу, равная. По моментам у ребят было больше голевых моментов. В принципе, все отдали все силы, даже и не знаю, как прокомментировать. Спасибо большое, огромное нашим оппонентам за такую игру. Вообще, я лично и команда наша получили удовольствие. Больше нечего описать. От, реально, игра была топ. Чому один лише забитий м'яч? Наверное, всі боялись как-то идти, да, рисковать, идти в обыгрыш. Ну, в принципе, я могу только по себе сказать, что я нарезал в нашей команде, наверное, раз 5, где наш вратарь выручил, спасибо ему огромное. Ну, у нас больше моментов было таких позиционных, я бы сказал, где-то парочку на контратаках. Ну, ребята создавали моменты больше на наших контратаках, там, где, ну, наши тотальные ошибки были. То есть лично от меня, я же скажу, 5 раз обрезал команду. Слава Богу, есть такой вот тигр, как наш вратарь. Питання, яке, мабуть, найбільше цікавить, ви тут говорили після матчу. Хто Лев матчу сьогодні в вашій команді? Матчу? Вратарь, звісно, наш. Да. Лев, он самый такой тигр, я б сказав. Сьогодні дуже багато він витягнув. Да, очень много. Спасибо йому огромное, то, що він мене 5 раз виручив сьогодні. Ну, потім би Ден був в роздівалці. Ой, Ден, говорю, Рус був в роздівалці, розказав би мені. Видите, а так президент доволен. Ну, нашого мини-футбольного клуба. Надеемся, что в нашей стране тоже будет все хорошо. Донецкий Шахтер скоро сыграет на Донбасс-арене. Это самое главное. Мы сейчас боремся за весь коллектив. Хотелось бы сказать им огромное спасибо тем ребятам, которые помогают переселенцам во Львове и, в принципе, всей нашей стране. Большое спасибо президенту клуба Ренату Ахметову, потому что своих не бросает, как можно сказать так. Віримо в перемогу. Реально це зараз найголовніше. Дякую за гру. Успіхів в наступних матчах.